А зафіксували і на Івано-Франківщині. Втім, за словами головного санітарного лікаря області Руслана Савчука, про спалах хвороби в регіоні не йдеться. Випадки між собою не пов'язані. Як вчасно розпізнати гепатит А і чи загрожує ситуація у Вінниці епідеміологічною небезпекою всій країні? Ми поговоримо про це з Наталією Тімко-Іванченко, лікарем-інфекціоністом, директором Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Наталію, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, от в сюжеті щойно ми бачили, що в Вінниці зростає кількість випадків зараження гепатитом А. Ці випадки фіксують на Івано-Франківщині. От сьогодні було буквально повідомлення про те, що і на Закарпатті кілька випадків є. Як думаєте, яка ймовірність, що хвороба може зрештою охопити всю країну? Ну, в першу чергу, вірусний гепатит А – це не є абсолютно в жодному випадку новим захворюванням. Випадки хвороби реєструються кожного місяця, кожного року в різних областях України. Але їх кількість є різною. Ну, для прикладу, я працюю на Львівщині. В нас за останні 10 років найбільша кількість хворих реєструвалася у 2014 році, і це було 126 випадків. Далі було по-різному – 100, 12, 15, 19, тобто це не є щось нове. Що є доброго? Вірус не літає, він не передається повітряно-краплинним шляхом, тобто це не грип і це не коронавірус. Відповідно, небезпека є тоді масового поширення, коли вірус потрапляє або в водопровідну воду, наприклад, і далі це залежить від того, скільки людей користується цією водою, або якщо вірус потрапляє в певні продукти харчування, і люди, які споживають, мають можливість наразитися на небезпеку. Передача безпосередньо від людини до людини контактно-побутовим шляхом – це не про спалахи, це є поодинокі спорадичні випадки. Тому якщо говорити про відстані між Вінницею, там, наприклад, Києвом, Вінницею, Закарпаттям, Вінницею, Львова, то спалах, який викликав, ми ще не знаємо чим, власне, в Вінницькій області, він не загрожує масовим поширенням на територію інших областей. Але це є чудовий привід для людей нагадати, що, власне, миття рук, використання антисептиків – це засіб профілактики не лише, який потрібен під час пандемії COVID-19, а це загалом хороший спосіб гігієни, який попередить розповсюдження і гострих кишкових інфекцій, і, власне, вірусного гепатиту А, який передається так само, як і люба гостра кишкова інфекція. Отже, ми не очікуємо масового поширення вірусного гепатиту А в зв'язку з спалахом цієї хвороби в Вінниці. А от ви згадали, що основні способи передачі – це через їжу, воду, більше не, ну, а і менше контактний саме спосіб. Тобто, можливо, мити руки постійно, там ці санітайзери – це не найефективніший метод запобігти. Можливо, ще є якісь дії, які можна робити, що зробить більш ефективним це запобігання хворобі? Абсолютно вірно. Тобто є так званих два способи профілактики – специфічний і неспецифічний. Власне, миття рук належить до цього неспецифічного і також до нього належить, якщо ми говоримо, що вірус або там інші інфекції поширюються через воду, то дуже важливо вживати воду гарантованої якості. Що це таке? Це є вода кип'ячена, в першу чергу, оскільки віруси гинуть під час кип'ятіння, або це вода бутильована промислового виробництва. Ми не повинні вживати воду невідомого походження. Стосовно продуктів харчування, ну тут теж все просто. Якщо ми вживаємо продукти, які ми придбали на стихійному ринку, нам ніхто не гарантує їх якість і безпеку. Якщо ми приносимо додому якісь продукти харчування, які, ну, скажімо так, мають упаковку, її теж варто протерти перед тим, як ми її відкриваємо. Ну, але це, знову ж, це загальні правила профілактики і гострих кишкових інфекцій, і вірусного гепатиту А. Ну, знову ж, гігієна рук і поверхонь, ми про неї не повинні забувати ніколи. А специфічна профілактика – це вакцинація. І тому існує вакцина для профілактики вірусного гепатиту А. Вона буває як моновакцина, яка захищає виключно від цієї хвороби, так і вакцина, яка захищає одночасно від віруса гепатиту А і віруса гепатиту Б.
Якщо ми говоримо, мета перервати спалах інфекції, щоб вірус не поширювався від людини до людини в межах одного інкубаційного періоду, тоді достатньо однієї дози вакцини. Якщо ж ми хочемо в людини створити захист щонайменше на 6 місяців, на 20 років, то ми робимо другу дозу через 6 місяців після першої. Людина має бути двічі вакцинована. Тому, якщо підсумувати, вакцинуємося, миємо руки, дбаємо про те, що ми п'ємо, дбаємо про те, що ми їмо. І формула ніби проста, але вона рятує від дуже багатьох захворювань, в тому числі вірусного гепатиту А. Ну, от у сюжеті попередньому, до речі, йшлося, що зараз там вакцинують насамперед до лікарів і контактних осіб. Але я так розумію, що якоїсь масової вакцинації там по всій країні її немає. Тобто, це чому? Це в цьому немає необхідності? То знову ж наголошую ще раз, вірус не літає, масового поширення не буде. Тому немає жодної потреби одночасно вакцинувати всіх людей, які, наприклад, знаходяться на території України. Вакцинують тих наразі, хто може бути в найближчому оточенні з тими людьми, які захворіли, для того, щоб вірус не поширювався від хворої людини до іншої хворої людини. Якщо ми є така річ, як інкубаційний період. Від моменту потрапляння збудника в організм людини до появи перших клінічних ознак може пройти період до 45 діб. І, власне, люди могли, наприклад, одночасно випити якусь, наприклад, воду, якщо вона була інфікована, але захворіють всі по-різному. Хтось через тиждень, хтось через 10 днів, хтось через 20 днів. А, власне, від кожної людини, яка захворіла, якщо вона не дотримається належних правил гігієни, можуть захворіти її найближчі оточуючі люди. Як правило, це члени родини в першу чергу, або це співробітники. Оскільки людина не одразу жовтіє і розуміє, що вона захворіла на гепатит, а в даний момент вона може виділяти найбільшу кількість віруса і може передати оточенню. Тому вакцинують в першу чергу ці групи найближчого оточення, які могли контактувати з хворими. Ну і зрозуміло, медичні працівники – це та ті люди, до яких в першу чергу звертаються по допомогу, їх необхідно захистити від ймовірності захворювань. А, до речі, як людина може зрозуміти, що у неї гепатит? От ви згадали про цю жовтянку характерну, яка проявляється. Вона завжди проявляється? І на які ще симптоми слід звертати увагу? Гепатит – це запалення печінки. Відповідно, перші симптоми – це, як правило, відчуття загального нездужання. Може підвищитися температура тіла, такий як грипоподібний стан в людини виникає. Може виникнути відчуття тошноти, блювота, вздуття живота, важкість ділянці правого підреберя. Далі може людина звернути увагу, що сича набуває темного кольору, це називають колір пива. Кал може бути стілець знебарвлений взагалі. Якщо людина дивиться на кон'юнктиву очей, то вона бачить жовтушний відтінок. І, зрештою, пожовтіє шкіра. Але є різні форми перебігу. В когось вона може бути встерта, в когось вона може легка, в когось середньоважка, в когось важка. І, власне, клінічні прояви можуть бути різні. І тому абсолютно не всі люди, які захворіли на гепатит А, потребують лікування в лікарні. Ті, хто хворіють легко, можуть лікуватися вдома. Але, власне, небезпечними найбільше для поширення віруса є ті люди, які хворіють в так званій субклінічній формі стерті. Вони не відчувають себе сильно хворими, вони можуть, наприклад, там вийти на роботу і наразити на небезпеку контактних. Тому дуже важливо, щоб люди при перших ознаках нездужання любого походження залишилися вдома, проконтактували з своїм сімейним лікарем, який скоординує подальші дії для того, щоб зберегти здоров'я самої людини і не наражати на небезпеку оточуючих. Пані Наталі, дуже дякую вам за роз'яснення, це було корисно. Я нагадаю про епідеміологічну ситуацію в Україні. Ми говорили з Наталією Тімко-Іванченко, це лікар-інфекціоніст, директор Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.